На Дніпропетровщині оновлюють школи, які роками чекали на реконструкцію. Їх роблять сучасними, затишними та стильними. До нового навчального року подарунок отримали учні та педагогічний колектив навчально-виховного комплексу номер 104 Дніпра. Кажуть, чекали, що школа зміниться, але побачене перевершило їхні сподівання. Вона у нас стала дуже гарна, дуже сучасна. Діткам дуже подобається. Нам дуже подобається, що кожен кабінет окремого кольору. Це дуже сучасно, дуже цікаво дітям. Вони заходять в кабінет, звертають увагу завжди. Більше всього в нашій класній кімнаті мені подобається дуже колір, дуже подобається. Він дуже приємний до очей. Подобається наша нова їдальня. Також дуже гарний колір. Спортивний зал. У нас тепер дуже гарний, просторий спортивний зал. На масштабну модернізацію 104-й НВК дожидав понад півстоліття. Його реконструювали за програмою «Велике будівництво». Підрядники осучаснили усе – від внутрішніх комунікацій до стін та даху. Зокрема, облаштували два санвузли, окремі для хлопців та дівчат, відремонтували шкільні класи і приміщення дитсадка, зробили там ігрову, спальню та роздягальню. Замінили також мережі та сантехніку. Оновлення комплексне. Замінили всі комунікації, зробили ремонт в навчальних класах, також в їдальні та спортивній залі. У коридорах та на сходах будівельники уклали кахель, а в класах постелили лінолеум. Влаштували зручності і для дітей з інвалідністю. Вхід до приміщення обладнали пандусом з підігрівом, аби взимку не намерзав лід. Діти ще не розуміють, як треба себе поводити в таких от стінах в шикарних. Вони ходять ще під враженням, під великими, стараються все так охоплювати. Файно до всього ставитися, тому задоволені. У НВК зараз навчається 130 школярів, а за два тижні 40 вихованців підуть і до дитсадка. Нині підрядники завершують там наводити лад та облаштовують навколишню територію.